Від пана Будика поступила заявка, прохання, що на один з передових блокпостів біля Горлівки потрібно 45 футболок. Тому звертаюсь до, ми з колегами обговорювали, але звертаюсь до буковинців, до меценатів, можливо, хто займається цим, можливо, люди, які, я не думаю, що то і обов'язково мають бути нові, але щоб гарної якості, 45 футболок, якщо нам вдасться ближчим часом передати, буде добре.